Спортивні змагання серед поранених бійців ігри воїнів проводяться у Сполучених Штатах Америки з 2010 року. Цього разу ігри проходили у місті Орландо, штат Флорида. Українські герої вперше брали участь у Warrior Games. У числі трьох десятків учасників з нашої країни – неодноразовий переможець ігор нескорених Криворіжець Василь Стуженко. Змагання були непростими, ділиться ветеран, передусім через кліматичні умови. Перед змаганнями у нас були чотирьохтижневі збори у Великій Британії. В Великій Британії дуже було спекотно. Нас зустріла погода, ну, аномальна на цей час в Британії. А коли вже прилетіли до Орландо, то там 39 градусів була максимальна температура і дуже висока вологість. То дуже-дуже було тяжко. Ще часові пояси. Та ці труднощі нескорені українські воїни подолали, згуртувалися і спричинили медальний фурор. Василь Стуженко виборював першість у двох індивідуальних видів спорту – плаванні та стрільбі з лука. Взяв три золота з трьох дисциплін. Це 50 метрів вільним стилем, 50 метрів на спині і 100 метрів вільним стилем. Там я був у всіх трьох дисциплінах, був перший. Це дуже велика заслуга мого тренера Вадима Домбровського. З лука це, я ще як спортом почав займатися з 18-го року, то мій постійний тренер це Большова Юлія, вона живе в Одесі. А на зборах були тренери, це пані Леся Шах зі Львова і Дмитро Львівський, він був з Києва. То з ними дуже добре тренуватися, то вони дуже класні тренера. І команда показала результати. В командному місці, в командному заліку наші лучники, котрі стріляють стоя, зайняли золоту медаль. Команда людей з обмеженими можливостями на візочниках, ми взяли всі три нагороди. Наш земляк, голова АГО «Нескорені Кривбас», упевнений, українці непереможні. І це вони не раз показували світу. Україна переможе, війна закінчиться, тому що як в Газі і в Америці, там як були зустрічі з представниками військовими, то як допомога Україні йде, допомагати вони нам будуть і надалі. Це все діло часу, українцям триматися після війни. Буде дуже багато поранених, то як у нас в плани ГО будемо займатися пораненими. Своїм прикладом буду хлопцям та дівчатам, які отримали поранення, давати приклад і старатися їх залучати до спорту, тому що спортивна реабілітація, по своєму досвіду, можу сказати, саме найкраща реабілітація з всіх, котрі були. Валерій Кожухар, «Цей день».